Ліза Мейсон, бачили? Всього 818 тисячних. Розчарована спортсменка, тренер її заспокоїть. Світлана чекає. 9812. Так, Світлана Фортіна одразу виходить в лідери. Високий бал виставили судді спортсменці. Марія Лару на ваших екранах, абсолютна чемпіонка світу минулого року, виконує право на колоді. Світлана Форкіна очолила турнірну таблицю. Виконує право на колоді, а в цей час, я бачу, готується до стрибка наша Вікторія Карпенко, Олег Васильович Остапенко за її підказкою, те, що регулює місток для підштовхування. Ось таке дуже незвичне. Звичний елемент виконала абсолютна чемпіонка світу. І зараз заключна фаза вправи. Зіскок. Сподобався глядачам цей виступ, напевно, він сподобається і арбітрам. Останньою на брусах у цій зміні виступає китайська гімнастка Юнь Янь. Оплески задоволена сама спортсменка, задоволені тренер, задоволені глядачі, коли гімнастки демонструють свій вид спорту в усій його красі. Отже, на брусах учасниці цієї зміни завершили свої виступи, а ми чекаємо стрибка Вікторії Карпенко. Результат Марії Оларо. Ще дві учасниці не виконали свої вправи. Це наша Вікторія Карпенко і Дельфіна Режіс, Франція, яка готується виконати вправу на колоді. Ось нарешті показують нам, як Вікторія робить розминку перед своїм стрибком. Вікторія Карпенко в очікуванні, кому з них віддадуть перевагу і дозволять перше виступати, Вікторії Карпенко на стрибку чи Дельфіні Режіс, француженці, на колоді. Зосереджена Вікторія. Чомусь довго очікують гімнастки
рішення, хто з них перший виконуватиме вправу, ну, з тим, щоб показати і одну, і другу. Ось, я бачу, дали зрештою команду Дельфіні Режіс, вона почала виконувати вправу на колоді, а наша Вікторія поки що чекає, але чому ж тоді не показують француженку, те, що не зрозуміло. А зрештою, Вікторія отримала дозвіл на перший стрибок. Увага! Відмінно, відмінно, молодець! Молодець, Вікторія! Так, тепер головне зібратися, не схибити в другому стрибку. Це дуже-дуже важливо на старті змагань. Буквально погляди всього залу зараз прикуті до двох гімнасток. Дельфіна Режіс завершує вправу, а Вікторія Карпенко готується до другого стрибка.